Ви коли-небудь чули приказку, якщо ви такі розумні, то чому ви такі бідні? Так от я вам, друзі, скажу, що це одна із самих найдурніших приказок, котре ви можете знати і чути. Цінність у кожної людини своя. У когось це гроші, у когось це повага сусідів, у когось це любов, у когось це онуки. Розумієте? Тому питання «багата людина» чи «бідна» – це особисте питання. Тобто людина може вирішити лише сама, багата вона чи бідна. Моя мати завжди мріяла про багато дітей. У неї 14 онуків. Це таке багатство на сьогоднішній день, що ніякими грошима воно не вимірюється. Я багато чого роблю, і мене багато хто не розуміє, навіщо я це роблю. Навіщо? Справа у тому, що коли у вас інші цінності, гроші другорядні. Гроші важливі в цьому житті, це так, це дуже важливо. Але цінність життя в іншому. Цінність життя – це в продовженні роду. Тому з точки зору маркетингу, звісно, вам це було би цікаво. З огляду того, що я би міг опустити багатьох забудовників, багатьох тих, хто продає будинки, ви би аплодували мені стоячи, і у мене були б мільйони підписників. Навіщо мені негодяй в моєму оточенні? Мені ця мерзота не потрібна, вибачте. Мені цей дешевий піар і нафіг не потрібен. Мені дуже сподобалась думка одного актора. Я не пам'ятаю, хто це сказав, на жаль. Але думка. Я буду грати, викладаючись на 100, навіть якщо в залі буде один глядач. Друзі, кількість підписників – це взагалі не значить нічого. Важлива якість тих, хто поряд з вами. Тому що це дзеркало якості вашого життя як людини. Тому я не збираюся робити цей дешевий піар. Розумієте? Якщо я кажу лайно, то це дійсно лайно. Якщо я пишу дякую, то це настільки щиро, що вам ще пошукати треба. Та ладно, я прикалуюсь. Ні, друзі, я серйозно.